70 літрів акрилових фарб і 60 аерозольних балонів використали художники, щоб розписати цю стіну площею 370 квадратів. Звідси і розпочинається фестиваль. Це більш задоволений, тому що це обличчя вживу, воно більш спокійне. Спочатку створили ескіз на папері, а потім образ відтворили на стіні. З неї міцна, напружена людина дивиться вдалину. Це робота двох луцьких художників – Андрія Присяжнюка і Сергія Радкевича. Щоправда, Сергій лише народився в Луцьку, а зараз живе у Львові і працює в багатьох країнах світу. Каже, цей портрет уособлює людину сьогодення. Це загальний образ людини, уніфікований, тобто це не є конкретно чоловік, жінка там чи конкретна персона. Ми вирішили передати спокій і плюс враховуючи ситуацію і в країні, і за кордоном, в світі, те, що відбувається такий більш якийсь неспокій, якась агресія. Теж намагалися максимум передати спокою, якось миротворення і тиші. Андрій Присяжнюк більше довершує задум автора. Стіни в таких місцях дозволяють працювати, не прив'язуючись до контексту місцевості. Хлопці розповідають, що зазвичай такі зображення наносять проєктором. Це ж полотно – повністю ручна робота. І важке у виконанні, бо стіна рельєфна, є багато вікон і дротів. А коли розпочинали, стояло рештування. Тож набагато важче було витримати усі пропорції. На стіні є дуже багато елементів, за які можна зачепитися для того, щоб правильно розмістити зображення на форматі. Ти маєш враховувати і інтереси, і техніку, і ну, типу, всі елементи при роботі з іншою людиною і старатися підлаштовуватися один під одного. Відповідно, знаходити між собою діалог і йти на якісь певні жертви в своїй роботі з кожної сторони, з сторони одного художника, іншого художника, для того, щоб робота виглядала цілісно і якби одним твором. Мурали, мурали. Від слова «мури», тобто розписи мурів. За кордоном цей напрямок виник з метою прикрасити місто, зауважив організатор фестивалю «Поліхрома» Сергій Остроумов. Адже на відміну від сіл, міста виглядають монотонно і сіро. В нас через спадщину Радянського Союзу є дуже багато об'єктів, які потребують, скажімо так, уваги. Уваги естетів, уваги митців, відповідно, вони є в нас найактивніші представники, які можуть щось з цим поробити і зарадити. Це хибне уявлення, що художники шукають старі стіни і їх реставрують за рахунок того, що наносять на них свої графічні полотна. Ні, художники, так сталося, що їм залишаються ті стіни, які в гіршому стані, ось, а художники воліють, звісно, малювати на стінах, які гарно мають панораму. Художники готові зайти зі своїм мистецтвом у місто так, щоб воно вписувалося в середовище, було актуальним і якісним. Проте це не означає, що треба розмальовувати кожну споруду. Загалом участь у фестивалі беруть 15 муралістів.